І окупанти навмисно гатять по об'єктах інфраструктури, аби залякати мирне населення. Минулого тижня киянам довелося пережити справжній блекаут без світла й води. Порятунком для мешканців знеструмленого міста стали пункти незламності. На практиці з'ясувалося, що чимало таких прихистків мали свої проблеми в повноцінному функціонуванні. Тому зараз столичні чиновники перевіряють ці пункти, аби якнайшвидше з'ясувати потреби кожного об'єкту і швидко усунути недоліки. Зараз у пункті незламності, розгорнутому в одній з оболонських шкіл, перебуває від сили 10 відвідувачів. Та минулого тижня, після масованого ракетного обстрілу, тут, як то кажуть, яблуку ніде було впасти. Вода при необхідності. Далі стоять столи. Підключили ми так, щоб люди могли підзарядити собі, зробити гаджети, телефони, павербанки або годинники. В найгарячіші години в цьому прихистку одночасно перебували до 200 людей. Було тісновато, та врешті місця вистачало усім. Крім того, щоб зігрітися, випити чаю чи підзарядити свої гаджети, мешканці можуть завітати сюди і за найнеобхіднішою в наш час інформацією. Дізнатися, де на районі неподалік є працюючі магазини, аптеки чи бюети. Тут є і теплова гармата, і медпункт, і куточок для догляду за немовлятами. Та не все необхідне обладнання у приміщенні. Поруч із сучасними приладами стоять і перевірені часом девайси. Це імпровізована нашими силами зроблена буржуйка-польова кухня. Тут розігрівається вода, можна великі посудини зробити там кашу, супи. Зараз ми виготовляємо їх в великій кількості, всі пункти незламності будуть ними обладнані. Тут, відповідно, знаходиться сам генератор. А от масло до нього 10 кВт. 10 кВт дизельне – це достатньо велика потужність. А ця школа у столичному Харківському масиві може прихистити в рази більше. 1000 людей. Під пункт незламності відвели цілий поверх. Аби при потребі вмістити якнайбільше мешканців, стільці та столи розташовані у всіх доступних місцях, навіть у вестибюлі. Якщо ж ситуація буде критичною, тут можна буде і переночувати. Спортзал обладнаний спальними місцями. Та й це не межа. При потребі під прихисток можна буде переобладнати ще більше місця. Якщо буде припинений навчальний процес, буде складнощі для існування в звичайній ситуації в домівлях, то також будуть задіяні інші приміщення. Також маємо на другому поверсі актову залу, яка також велика за площею, там є велика кількість сидячих місць. Та через велику кількість людей з'являються і нові проблеми, про вирішення яких треба думати вже зараз. У разі відсутності водопостачання, водовідведення є можливість роботи біотуалетів. Також ми передбачаємо найгірші сценарії, також до цього готуємося. Ми розуміємо, що біотуалети також потрібно обслуговувати. У разі відсутності такої можливості визначено тут поряд місце, де відсутні комунікації мережі. Ковшем трактора можна зробити відповідний приямок, яму, там розмістити дерев'яний туалет. Також санітарну функцію він свою буде виконувати. Одна з нагальних невирішених проблем – облаштування пунктів незламності інтернетом. Адже під час вимкнення світла зазвичай вимикається і мобільний зв'язок. Тому можливість зв'язатися з родичами через онлайн-месенджери є критично важливою. Зараз чиновники намагаються вирішити і це питання. Олександр Карпач, Олег Мартинюк, телеканал «Київ».